Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозріватель». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та з українцями. Сьогодні говоримо з Тарасом Ратушним, відомим громадським діячем, а зараз військовослужбовцем. Добрий день, пане Тарасе. Доброго дня, пане Олексію. Ви були одним з перших, хто підписав заяву про неприпустимість експлуатації тем війни в Україні в комерційній рекламі та маркетингу. Така її повна назва. Якщо можна пояснити глядачам, в чому саме ви бачите головну проблему з використанням символів цієї війни підприємцями? Так, я підписав це звернення відкрите, і я вдячний спічрайтерці Дарії Глущенко, яка взагалі підняла цю тему, тому що вона насправді хвилює багатьох, і це видно і в дискусіях, і в приватних розмовах. Але от Дар'я Глущенко була першою, хто надав цьому якийсь реальний поштовх. Проблема полягає в тому, що ми зараз уже через рік після початку війни досі не створили етичних рамок нових для професійної сфери. Професійної сфери маркетологів, піарників, рекламістів, тому що війна як абсолютно нова реальність, яка увірвалася в життя нашої країни, в життя кожного громадянина нашої країни, вона докорінно змінила взагалі всі уявлення, зокрема про добре, погане, і, зокрема, змінила і професійні рамки для багатьох сфер. Ми дуже часто говорили, що журналісти мають тепер теж по-новому вибудовувати своє бачення, і етичні рамки теж можуть певною чиною зсуватися. Так само це стосується і сфери реклами, і сфери маркетингу. Тому що ми повинні уникнути спекуляцій на трагічних подіях, які проходять зараз струною через кожного з нас. Ну, власне, навіть у самій заяві йдеться про те, що в перші місяці після початку масштабного вторгнення згадка про символи і меми мали такий великий мобілізаційний ефект. Але як провести межу між користю для суспільства і корисливістю, тобто користю для приватних осіб у використанні цих мемів? Тобто, це має бути якийсь там кодекс, чи правила, чи просто покладатися на сумління рекламіста? Ви знаєте, меми як такі, це царина, яка підлягає виключно саморегуляції. Не можна створити ніякий кодекс для мемів, якусь таку звід якихось законів чи правил по створенню мемів і їх поширенню. І не потрібно, тому що це царина, яка підлягає виключно саморегуляції. І головна причина, чому так, це те, що вона ніяк не монетизується. Люди, які висловлюють себе тим чи іншим чином за допомогою мемів, вони не мають наміру чи мотиву заробити на цьому гроші. Інша справа, коли торгові марки, бізнесмени, вбачаючи, що є тема, яка викликає суспільний резонанс, не вбачають для себе нічого поганого, щоб прив'язати якимось чином свою торгову марку чи якийсь продукт до цієї теми. Виключно тому, що вона знаходиться в топі інтересів зараз українського суспільства. І насправді, ну, яка різниця їм, з яких причин? Насправді різниця є, тому ці нові рамки повинні бути створені. Але погодьтеся, якщо не буде зводу якихось правил, а бажано взагалі якось оформлено юридично, то кожен буде залишати за собою право і матиме право діяти на власний розсуд. Знаєте, митця може образити кожен, каже, я так бачу і все. Свого часу, знаєте, мене вразила сувенірна продукція із згадкою про Освенцим. Це при тому, що нацистський табір мав іншу назву Аушвіц.
Але, знаєте, рекламувати напої під брендом Буча, ну, для мене якось взагалі за межею. Саме так, це за межею. І просто питання в тому, що люди, які створюють цей продукт чи таку торгову марку, реєструють, вони просто очевидно не знаходяться в тому стані розділення трагедії Бучі, як, зокрема, багато з її мешканців, які пройшли через окупацію, чи зараз стикаються з її наслідками. І справді у нас зараз інтелектуальна власність щодо бізнес-продукції, щодо продуктів і торгових марок, вона, ну, насправді не має якихось таких обмежень. Питання в тому, що політика щодо таких обмежень має бути якимось чином впроваджена. Вона саме тому це звернення, воно адресовано Українському національному офісу інтелектуальної власності для того, щоб звернути увагу на проблему і на необхідність саме створити певну політику, якою буде підпорядковуватись реєстрація, як мінімум, нових торгівельних марок чи назв продуктів для того, щоб звести до мінімуму подібні прикрі інциденти. Але, з іншого боку, погодьтеся, що тут багато що залежить від громадської думки. Навіть коли є інституція, яка це регулює, вона завжди спирається на якийсь консенсус, який існує в суспільстві. Але з моєї точки зору, наскільки я спостерігаю, цього консенсусу, на жаль, особливо, ну, так би мовити, щодо загальних принципів, немає. Ну, якщо Буча викликає однозначну реакцію, так би мовити, ну, принаймні, я не зустрічав людей, які б були задоволені такою використанням комерційним цієї географічної назви. А от, наприклад, з Чорнобаївкою трохи інша справа. Ну, враховуючи те, що там кілька разів знищували окупантів, то, і це було знову-таки на початку війни, і багато хто дуже захоплено відгукувався про перейменування московської ковбаси в Чорнобаївську. Хоча Чорнобаївка – це теж населений пункт, який дуже сильно постраждав від дій окупантів. Тобто, тут, очевидно, потрібна якась і громадська дискусія для того, щоб був якийсь консенсус з цього приводу. Ну, безумовно. Але Чорнобаївка має трошки іншу конотацію. І справді вона має конотацію зі смертю, але в даному випадку це більше смерть російських окупантів, яка там наставала в таких мемологічних масштабах. І стосовно того, який резонанс у суспільстві це викликає. Ви знаєте, споживачами реклами є пересічний громадянин, тобто пересічний відвідувач супермаркетів чи якихось інших магазинів, пересічний споживач того ж самого інтернету. І тому дуже важко зрозуміти, яка в кого реакція, якщо людина про це, як мінімум, голосно не висловлюється. Mm-hmm. Я особисто бачив, як і обурення в інтернет-дискусіях стосовно тих чи інших спроб паразитувати на трагедії. Маю на увазі спроб маркетологів паразитувати на трагедії. Так і бачив абсолютно такі одиночні емоційні зриви людей у супермаркетах, які підходять і бачать, що там пиво з певною такою назвою, яке зроблено виключно для того, щоб його купували ті, хто вважає себе от патріотом. І нехай потім ця пивна компанія вибачалася і говорила про те, що це вони зробили таку торгову марку на честь і в пам'ять про свого співробітника, який пішов на війну і загинув за Україну. Але насправді там цього не очевидно, це не є очевидним. І більше, тут можна сказати, що спроба навіть паразитувати на загибелі свого співробітника, який не може це таким чином чи іншим прокоментувати насправді, бо він загинув трагічно за Україну. І
Ось тут ми приходимо до того, що регулювання цієї сфери, або, скоріше, мова все-таки також йтиме про саморегулювання, воно мусить бути вузькопрофесійним. Тому що саме в рамках цієї професійної спільноти маркетологів і рекламістів має бути певна згода про те, як діяти не можна ні в якому разі. Що є допустимим, що недопустимим, є предметом дискусії. Але ця дискусія має вестись на чітких професійних якихось рейках і в рамках якоїсь інституції, зокрема адресатом відкритого звернення. Не можу не запитати, скориставшись можливістю, трохи про інше, хоча і дотичне до цієї теми. Ми всі розуміємо, що дуже важливо країні і народу зберігати пам'ять про жертви агресії і про героїв цієї війни. Я, на жаль, для вас це ще й особистий, так би мовити, родинний досвід. І я не можу не висловити співчуття і повагу до пам'яті вашого сина, який загинув на фронті. Але з іншого боку, ми маємо якось запобігати формалізації і баналізації пам'яті. Ми ж бачили, як це відбувалося в Радянському Союзі. Як, з вашої точки зору, ми можемо оминути цю небезпеку? Я думаю, те, про що ви говорите, зараз іще, на щастя, не набуло якихось таких критичних форм, щоб про це можна було говорити як про недоцільне використання трагедії у рекламі. Але я особисто вважаю, що найкращим пам'ятником і увічненим пам'яті тих, хто загинув, є продовження їхньої справи. Не просто пам'ятати прізвище і імена цих людей, не просто згадувати, як саме вони загинули і що здійснили, але і доводити до кінця, намагатися їхні справи, їхні помисли. І це насправді буде найкращим пам'ятником і увічненням пам'яті, а також це буде найкращим вкладом у розбудову нової України після перемоги. Тому що ці люди, які не повернулися, не повернуться до розбудови нової України після війни, вони мали би зробити якийсь внесок, але не можуть зробити. Тому потрібно зробити його за них. Чи була реакція якась на вашу заяву, яку ви підписали, з боку державних інституцій? Чи чули ви підтримку або, навпаки, заперечення з боку інших громадян? Я є підписантом цієї заяви. Тобто так. Ми в вузькому колі певному обговорили зміст цього документу, зміст звернення, і, власне, ті, хто його підписав, на жаль, я зараз ще не володію інформацією щодо реакції. Я знаю, що саме формалізація цієї проблеми у вигляді відкритого звернення вже має певні наслідки, тому що на неї вже звернули увагу не просто як на якесь бурління в інтернеті чи якісь там спалахи незадоволення в соціальних мережах, а на заклик до діалогу стосовно проблеми, яку потрібно вирішити. Ну що ж, будемо сподіватися, що це дасть поштовх і професійно, я думаю, все-таки і громадської дискусії з цього приводу. Нагадаю, що ми говорили з громадським діячем Тарасом Ратушним про проблеми, які виникають з використанням тем війни в комерційних цілях. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.